Ваш остаточний успіх визначатиметься тим, наскільки ви здатні пронести свою мрію через усі випробування. Орісон Марден. Привіт, друже. Нарешті ми з тобою зустрілися. Свого часу ти зробив правильний вибір. Знаю, щоб потрапити до нас, ти пройшов складний шлях, але результат того вартий. Ти наполегливо вчився, сміливо мріяв, старанно займався, не досипав, робив усе, щоб упевнено простувати до своєї мети. Ти захотів чогось більшого від свого життя? Прагнув змінити себе на краще, досягнути вершин? Доведеться попрацювати ще. Це важко. Зроби з нами черговий крок уперед. Зійди на один шабель вище. Прояви себе. Обіцяємо бути поруч і піклуватися про тебе. Але все залежить від твоїх зусиль, від прагнення і затятості, бажання вчитися разом із нами. Тільки ти сам зможеш зробити вибір, іти з нами вперед або відмовитися від своєї мрії. Я не можу змусити тебе слідувати за твоєю мрією, але охоче допоможу досягнути її.